дня, що летіло в його город, і мостив їм шлях до подвір'я, до притулку східних ворот. Був прихильником власної тиші, марно слова не випускав, любив слухать, як кубляться миші на горіщі підв'язки трав. Свого часу не рахував, залюбки попадав у пробки, бо нікуди не поспішав. Відчуття забивав у люльку, режисером був свого сну, горизонти катав у кульки і насінням клав на весну. Шмати болото від лихих та недобрих людей, він ніколи не знав нудоти і непомірно зникав з очей. Він бабусям казав у маршрутках: дозвольте, я за вас заплачу, ну а ви про мене заплачте, як по митерству.